Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Сьогодні, 18 березня, в приміщенні міськвиконкому відбулося позачергове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Стрийського міськвиконкому. Про стан забезпечення санітарно-епідеміологічного благополуччя населення та виконання заходів щодо стабілізації епідемічної ситуації, спричиненої коронавірусом 19, інформували директор комунального некомерційного підприємства «Стрийська центральна міська лікарня» Осип Бегей, директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Іванна Салдан, начальник Стрийського міського управління Головного управління Держспоживслужби у Львівській області Василь Чабанович, начальник управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради Станіслав Панилик, начальник відділу житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту та зв'язку міськвиконкому Лілія Грецько. Заслухавши інформацію з цього питання, комісія вирішила взяти до виконання зміни до постанови Кабінету міністрів України від 11 березня цього року за номером 211 про запобігання поширенню на території України коронавірусу COVID-19. З метою запобігання виникнення на території міста надзвичайної ситуації медико-біологічного характеру, спираючись на зміни до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникнення і поширення коронавірусної хвороби, та зміни, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 16 березня цього року за номером 215, заборонити пунктом 1.2.1 товариству з обмеженою відповідальністю «Стрийське АСКЕ АТП» перевезення понад 10 пасажирів одночасно в одному транспортному засобі у міському автомобільному транспорті, що здійснює регулярні перевезення на міських маршрутах у звичайному режимі руху. Пунктом 1.2.2 заборонити роботу підприємствам, установам і організаціям міста незалежно від форм власності, яка передбачає приймання відвідувачів, зокрема закладів громадського харчування, ресторанів, кафе тощо, торговельно-розважальних центрів, інших закладів розважальної діяльності, фітнес-центрів, закладів культури, торговельного і побутового обслуговування населення, ринків, це продовольчий, промисловий та ринок вживаних товарів, крім роздрібної торгівлі продуктами харчування, пальним, засобами гігієни, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, засобами зв'язку, провадження банківської та страхової діяльності, а також торговельної діяльності з наданням послуг з громадського харчування із застосуванням адресної доставки замовлень за умови забезпечення відповідного персоналу засобами індивідуального захисту. Пунктом 1.3 керівникам комунального некомерційного підприємства «Стрийська центральна міська лікарня», комунального некомерційного підприємства «Центр надання первинної медико-санітарної допомоги», комунального некомерційного підприємства «Стрийська дитяча міська лікарня» та комунального некомерційного підприємства «Стрийський пологовий будинок» забезпечити тимчасове припинення проведення планових заходів з госпіталізації та планових операцій, крім термінових та невідкладних, і забезпечити максимальну готовність та перепрофілювання медичних закладів для прийому та лікування інфікованих хворих у тяжких станах. Пунктом 1.4 керівникам комунальних підприємств «Стрийводоканал», «Стрийтеплоенерго», міський комбінат комунальних підприємств, управлінській компанії житлово-комунального господарства, центру надання адміністративних послуг та управлінню праці і соціального захисту населення Стрийської міської ради під час обслуговування мешканців міста Стрия дотримуватися правил безпеки, максимально перевести обслуговування клієнтів в онлайн-режим та обмежити дозволені збори людей у групах до 10 осіб. Пунктом 1.5 усім відповідальним виконавцям
термін виконання від 18 березня цього року до стабілізації ситуації. Пунктом 1.6 Стрийському відділу поліції Головного управління Національної поліції України у Львівській області вжити усіх заходів на виконання даного рішення. Це був протокол позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Стрийського міськвиконкому, яке відбулося сьогодні вранці в приміщенні Стрийської міської ради. Отож, профілактика коронавірусу 2019. Одні з найефективніших і найслушніших порад, опублікованих в соціальних мережах, є поради доктора Джеймса Роба, професора патології з США, визнаного експерта в галузі біологічних зразків. Отож, ще раз перераховуємо ці заходи. Вони є практично тими самими, що й під час сезонів грипу. В першу чергу ніяких рукостискань. Використовуйте інші способи вітань – кивок, доторк кулаками, ліктями і так далі. Використовуйте свій кулак, щоб торкнутися вимикачів світла, кнопки ліфта і так далі. Піднімайте дозатор бензину паперовим рушником або використовуйте одноразові рукавички. Відчиняйте двері закритим кулаком або стегном, не беріться за ручку рукою, якщо немає іншого способу відкрити дверей. Це особливо важливо для туалетів і дверей у публічних місцях. Використовувати дезінфекційні серветки в магазинах, коли вони є в наявності, включаючи протирання ручок та дитячого сидіння в продуктових візках. Мити руки з милом протягом 10-20 секунд. Використовувати дезінфекційний засіб для рук на спиртовій основі, що містить понад 60% спирту. Якщо не маєте можливості помити руки кожного разу, коли ви повертаєтеся додому з будь-якого місця, де були інші люди. Тримайте пляшечку з дезінфекційним засобом біля кожного входу у ваш дім чи будинок. Також він має бути у вашому автомобілі для використання після заправки або дотику до інших забруднених предметів, коли ви не можете відразу ж вимити руки. Якщо ви кашляєте чи чхаєте, робіть це на одноразову серветку та одразу її викидайте. Використовуйте свій лікоть тільки, якщо немає іншої можливості. Одяг на вашому лікті буде містити інфекційний вірус, який може передаватися до тижня і більше. Важливі зауваження. Цей вірус поширюється великими краплями при кашлі та чханні. Це означає, що повітря не заразить вас, але всі поверхні, де ці крапельки приземляються, заразні у середньому протягом тижня. Все, що пов'язане з інфікованими людьми, буде заражене і потенційно заразне. Вірус знаходиться на поверхні, і ви не можете заразитися, якщо на ваше незахищене обличчя ніхто не буде прямо кашляти чи чхати. Цей вірус має тільки клітинні рецептори для клітин легенів, тобто він вражає тільки ваші легені. Єдиний шлях зараження вірусом – потрапляння через ніс або рот з вашої руки. Кашель або чхання зараженого у ваш ніс або рот. Я, як і багато інших науковців, звертається до читачів доктор Джеймс Роб, сподіваюся, що ця пандемія буде розумно стримуватися, але для цього урядом робляться всі відповідні заходи. Але першочергове завдання – це те, щоб люди розуміли, що необхідно максимально обмежити будь-які контакти і спілкування. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І продовжуючи медичну тематику, ми сьогодні поговоримо про правець. Що це за недуга і як від неї вберегтися, розповість лікар-епідеміолог Наталія Яворів. Правець – це гостре інфекційне захворювання, що характеризується ураженням нервової системи. З будних захворювань – правцева паличка. Вона існує в поверхневих шарах ґрунту, багатих органічними речовинами. І у місці кишечника людини і тварини – корів, коней, кіз, гризунів. Зараження людини відбувається при потраплянні з будника через ушкоджені шкірні покриви або слизові оболонки. Вхідними воротами для інфекції можуть служити травми будь-якої локалізації. Це поранення, опіки, операційні рани, родові пошкодження, ін'єкції. Але частіше правець виникає після незначних дрібних травм, особливо нижніх кінцівок. При інфікуванні залишку пуповини, можливий розвиток правця у новонароджених.
Правцева паличка виробляє токсин в умовах, де недостатньо кисню. Такі умови створюються при умертвінні тканини, наявності сторонніх тіл, нагноєнні. Утворений в районі рани токсин на нервових волокнах через кров і лімфу надходить у центральну нервову систему і призводить до порушення її діяльності. Інкубаційний період триває від декількох днів до одного місяця, в середньому не перевищує 1-2 тижні. Захворювання починається гостро, лише інколи відмічають напруженість та посмикування м'язів на травмованому місці. Головний біль, пітливість, роздратованість. Ранніми признаками захворювання є тупий тягнучий біль в області вхідних воріт інфекції. Основні специфічні симптоми виникають на початку захворювання. Тризм, напруженість та судомні скорочення жувальних м'язів. Тонічні судоми мімічної мускулатури надають обличчю своєрідний вираз. Затруднене глотання, яке супроводжується білю, викликає судомні спазми м'язів глотки, ригідність потиличних м'язів, обумовлена тонічними судомами скелетної мускулатури. В розпалі захворювання судоми розповсюджуються на м'язи тулуба та кінцівок. Тіло людини вигинається дугою. Судоми продовжуються від декількох секунд до хвилин. Їх провокують слуховий, зоровий та подразнення. Напади судом виникають несподівано. Обличчя хворого набуває страждальний вигляд, стає синюшнім, хворі стогнуть та кричать, підвищується температура тіла, обличчя покривається краплинами поту. Появляється гіперсалівація, часто серцебиття, задишка. Судомні приступи розвиваються та посилюються при зберіганні ясної свідомості хворого. Спутана свідомість та марево наступають незадовго до смерті. Якщо захворювання не закінчується летально, від зупинки дихання та серцевої діяльності, то можлива поява інших ускладнень – пневмонії, переломів кінцівок тіл, хребтів, розрив м'яких м'язів передньої черевної стінки. Рецидиви хвороби зустрічаються рідко, але може повторитися захворювання. Заходи профілактики та захисту. Оскільки лікування правця не завжди буває успішним і можливі важкі ускладнення, найкращими ліками є недопущення цього захворювання. Профілактичні заходи здійснюються в двох напрямках. Це профілактика травм і специфічна профілактика. Профілактика травм включає обережне поводження з колючими і ріжучими предметами, прогнозування можливих падінь, зіткнень, ударів або об тверді предмети, дотримання правил та заходів безпеки при купанні, заняття фізкультурою, спортом, в роботі, на дачних ділянках. У разі отримання невеликих травм, подряпин потрібно необхідно одразу промити рану водою і милом, обробити перекисом водню або іншими антисептиками, шкіру навколо змастити настойкою йоду. Потім необхідно негайно звернутися до лікувального закладу для отримання кваліфікованої медичної допомоги. Специфічна профілактика полягає у проведенні планової вакцинації населення. Своєчасно зроблене щеплення захищає від правця на 95%. Воно проводиться для створення імунітету проти правця, починаючи з 2 місяців життя дитини. Для імунізації використовують вакцинні препарати, що містять правцевий компонент. Екстрена профілактика правця проводиться при травмах з порушенням цілісності шкіри і слизових оболонок, опіках і відмороженнях, укусах тварин, опіках, некрозі тканин, абсцесі. Вона передбачає проведення первинної хірургічної обробки травмованої тканини і створення імунологічного захисту за допомогою активної або активно-пасивної імунізації за допомогою спеціальних препаратів. Вибір препарату і дозування залежить від віку пацієнта, що передує щеплення, отриманих до травм, термінів, що пройшли після останнього щеплення. Пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу в міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. І в нашій сторіночці «Здоров'я» мова йшла про правець. Як вберегтися від цієї недуги? Перед мікрофоном була лікар-епідеміолог Наталія Яворів. А ми ще раз нагадуємо, що за результатами позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Стрийського міськвиконкому вирішено взяти до виконання зміни до постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2020 року за номером 211 про запобігання поширенню на території України коронавірусу COVID-19 та з метою запобігання виникнення на території міста надзвичайної ситуації медико-біологічного характеру, спираючись на зміни до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби COVID-19 та зміни, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від 16 березня цього року за номером 215, заборонити товариству з обмеженою відповідальністю «Стрийське АТП» перевезення понад 10 пасажирів одночасно в одному транспортному засобі у міському автомобільному транспорті, що здійснює регулярні перевезення на міських маршрутах у звичайному режимі. Пунктом 1.2.2 заборонено роботу підприємствам, установам і організаціям міста, незалежно від форм власності, яка передбачає приймання відвідувачів, зокрема закладів громадського харчування, ресторанів, кафе тощо, торговельно-розважальних центрів, інших закладів розважальної діяльності, фітнес-центрів, закладів культури, торговельного і побутового обслуговування населення, ринків, це продовольчий, промисловий та ринок вживаних товарів, крім роздрібної торгівлі продуктами, харчування, пальним, засобами гігієни, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, засобами зв'язку, провадження банківської та страхової діяльності, а також торговельної діяльності з наданням послуг з громадського харчування із застосуванням адресної доставки замовлень за умови забезпечення відповідного персоналу засобами індивідуального захисту. Пунктом 1.3 керівникам комунальних некомерційних підприємств «Стрийська центральна міська лікарня», «Центр надання первинної медико-санітарної допомоги», «Стрийська дитяча міська лікарня» та «Стрийський пологовий будинок» забезпечити тимчасове припинення проведення планових заходів з госпіталізації та планових операцій, крім термінових та невідкладних, і забезпечити максимальну готовність та перепрофілювання медичних закладів для прийому та лікування інфікованих хворих у тяжких станах. Пунктом 1.4 керівникам комунальних підприємств «Стрийводоканал», «Стрийтеплоенерго», «Міський комбінат комунальних підприємств», управлінських компаній житлово-комунального господарства, центру надання адміністративних послуг та управлінню праці і соціального захисту населення Стрийської міської ради під час обслуговування мешканців міста Стрия дотримуватися правил безпеки, максимально перевести обслуговування клієнтів в онлайн-режим та обмежити дозволені збори людей у групах до 10 осіб. Пунктом 1.5 всім відповідальним виконавцям термін виконання від 18 березня цього року до стабілізації ситуації. Пунктом 1.6 Стрийському відділу поліції Головного управління Національної поліції України у Львівській області вжити усіх заходів на виконання даного рішення. В ефірі «Стрий» звучить наш інформаційний випуск. Ще деякі поради спеціалістів з приводу коронавірусної інфекції. У розпал коронавірусної інфекції по всьому світу важливо дотримуватися низки порад, щоб уберегтися від коронавірусу 19. Серед найактуальніших такі.
Вірус досить великий за розміром, тому звичайна медична маска, в принципі, може його відфільтрувати. Якщо заражений чхає перед вами або пройде на відстані до 3 метрів від вас, сповільніть крок, і зараза просто впаде на землю, літати вона не може. Якщо вірус потрапив на поверхню металу, він проживе не менше 12 годин. Тому, якщо ви зіткнулися з якоюсь металевою поверхнею, ретельно вимийте руки з милом. Вірус може залишатися активним на тканині протягом 6-12 годин. Звичайний пральний порошок повинен убити вірус. Зимовий одяг досить просушити на сонці, щоб убити вірус. Після потрапляння інфекції в горло може з'явитися сухість, яка зустрічається при ангіні. Вона триває 3-4 дні. Потім вірус буде зливатися з носовою рідиною, потрапляючи в трахею, а потім в легені і викликає їхнє запалення. Цей процес займає від 5 до 6 днів. При коронавірусній пневмонії з'являється висока температура і ускладнене дихання. Закладеність носа не схожа на типову закладеність, з'являється відчуття, що ви тонете у воді. У цьому випадку слід негайно звернутися до лікаря. Найпоширеніший спосіб заразитися – це доторкатися до людей, тому треба часто мити руки. Вірус може жити тільки на ваших руках протягом 5-10 хвилин. Але за ці 5-10 хвилин може статися що завгодно. Ви можете потерти руками очі або доторкнутися до носа. Крім частого миття рук, ви можете полоскати горло, щоб усунути або мінімізувати дії мікробів, поки ті ще в горлі. Будьте уважні і обережні, пийте більше підігрітої води. Новий коронавірус може не проявляти ознак інфекції протягом багатьох днів. За останніми даними, інкубаційний період може тривати до 28 днів, перш ніж симптоми стануть очевидними. До того часу, коли у людини піднімається температура і з'являється кашель, і вона потрапляє в лікарню, у легенях зазвичай виявляють фіброз на 50% і вже занадто пізно. Тому головне – профілактика. Навіть якщо вірус потрапить у ваш рот, питна вода гаряча або інші рідини гарячі вимивають їх через стравохід у шлунок, а там кислоти в шлунку вб'ють цей вірус. Якщо ви не п'єте достатньо води регулярно, вірус може проникнути у ваші дихальні шляхи, пояснює медик. Отож, ваше здоров'я в першу чергу у ваших руках. Шануйте себе, шануйте своїх близьких і рідних і будьте здорові. Нагадаю, що в ефірі «Стрия» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Сьогодні вона була присвячена медичній тематиці. З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і міцного здоров'я!